Я хочу, щоб вся донорська міжнародна допомога, яка сьогодні приходить, і дуже багато хто на ній працює, щоб вони теж заповнили декларації, і ми з вами всі бачили, хто нас моніторить. Тобто я не проти, ми і так моніторимося, і щоб вони теж моніторилися. Повірте, я думаю, що ми будемо виведемо трохи більше заробітної плати цих людей не в тінь, а на світло, і буде більше сплачено податки.